ось такі окуляри, бачите, вони є різних розмірів. Якщо дитина важить 1 кілограм, то це йде менший розмір, якщо 2 кілограми – більший розмір. У них є спеціальна фіксуюча пов'язка, яка фіксує на голові, і там, до речі, закрита спеціальною такою світлонепроникною тканиною. Завідувачка обласного неонатального центру демонструє фотоокуляри, які захищають очі від ультрафіолетових променів та допомагають рятувати життя малюкам. Щороку фототерапії потребують близько 500 немовлят, адже центр приймає на лікування діток не тільки з Рівненщини, а й сусідніх – Хмельницької, Житомирської та Тернопільської областей. Відповідно, необхідна така ж кількість захисних окулярів. Такі захисні окуляри для фототерапії у новонароджених дітей. Майже 80% новонароджених, які перебувають в нашому центрі, отримують фототерапію. Це спеціальний метод лікування жовтяниць новонароджених. І для того, щоб захистити їм очі, потрібні спеціальні окуляри. Це розхідний матеріал, вони індивідуальні, тому вони постійно потрібні нашим діткам. Окрім фотоокулярів, отримала обласна дитяча лікарня і монітор спостереження пацієнта. Все це для відділень закладу передала фундація Рональда Макдональда. Загальна вартість обладнання – понад 200 тисяч гривень. З початку війни фундація «Дім Рональда Макдональда» розпочала нову програму, яка називається «Медичне обладнання». За весь період ми передали 620 одиниць обладнань у понад 100 лікарень. Монітор спостереження передали відділенню педіатрії за номером 1. Раніше такого не мали, використовували звичайні пульсоксиметри, а пацієнти потребують цілодобового контролю життєво важливих показників. Використання цього обладнання для нас потрібно цілодобово і щоденно, щоб проводити моніторинг, цілодобове і динамічне спостереження за життєво важливими показниками у дітей. Це артеріальним тиском, пульсом, сатурацією та частотою дихання. Це вже не перша співпраця обласної дитячої лікарні з фундацією. Близько 2 років тому відкрили сімейну кімнату для сумісного перебування батьків та дітей, які потребують тривалого лікування. Це дуже класне обладнання високої якості, і воно нам дуже потрібне для педіатрії номер 1. Ми користуємося таким обладнанням у відділенні інтенсивної терапії, у відділенні операційних. Правда, це дуже добре, якщо воно буде тут, уже стаціонарно, що його не треба буде носити. І, звичайно, що таке обладнання треба чим більше, тому що ми високоспеціалізована обласна дитяча лікарня, лікуємо важких дітей, і чим більше, тим краще. У лікарні сподіваються, що найближчим часом вдасться реалізувати ще не один спільний проект. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.